Розпочну я на цей раз не з Покровського, не з Курського напрямку, тому що так склалося. Ну чесно кажучи, інформаційно. Що за цими двома активними спрямуваннями, де відбуваються бойові дії, дуже активні, справді що на особливо на покровсько-корахському напрямку найактивніше з усього фронту, а дещо знітилася увага до двох інших напрямків, зокрема це вугледарський і. Купінсько-сватівська вісь, про яку я сьогодні розпочну з неї фактично, що з цих двох спрямувань з Вогодарського, власне кажучи, тому що як на мене там зараз най найскладніша ситуація складається, найбільш загострена і найбільш небезпечна для цього населеного пункту відбувається. Отже, що в ширшому контексті окупанти намагаються зробити, вони впродовж двох минулих років намагалися ВоГдар атакувати фронтально з боку Микільського, з боку Павлівки, дещо східніше, північно-східніше. Атакувати Вогледар. Всі ці атаки розбивалися просто об скелі Вогледару, тому що це справді ну, така собі фортеця, хоч не дуже люблю це слово використовувати, от в описі бойових дій. Але це справді така фортеця посеред Донбаського південно донбаського степу, і з цієї фортеці видно все. І можна контролювати дуже багато чого. Власне в цих атаках за два останні роки втонуло е, як мінімум два склади: 155-ї бригади морської піхоти Російської Тихоокеанського флоту, е, і на цей раз в ході цієї нинішньої. Кампанії, яка вочевидь триває вже дуже довго е, в росіян, вони вирішили використати дещо іншу тактику. Вони зрозуміли, що в нас є слабкі точки. Цими слабкими точками є фланги, і вони спробували рухатися флангами е, флангами. Відтак двома: е, ліва зліва та праворуч. Е, ліворуч вони по ходу свого руху, а правий фланг відповідно для нашого, для нашої оборони це в район причистівки через золоту ниву вийти на нову українку. Про цей план я розповідав. Друга історія це з водяного перейти водяного, точніше перейти на богоявленку і тут навіть не потрібно замикати великого глибокого кільця. Охоплення оточення наших військ, котрі перебувають у Вугледарі, чому не потрібно? Тому що всім тим підрозділам, що тут будуть перебувати під таким оперативним оточенням, їм потрібно буде їжа, їм потрібно буде вода. їм потрібно буде логістика їм потрібно буде все необхідне для того, щоб здійснювати тут оборонні дії і тонкою ось такою смугою, скажімо так, виїжджати із вугледара, стане просто пекельно, якщо окупанта вдасться цей, цей план. Що ми бачимо зараз по причистівці? Попри те, що населений пункт цей конкретний причистівка був зайнятий противником подальші їхні розгортання в бік тієї ж золотої ниви, а тим паче перехід до новоукраїнки не вдаються принаймні таким активним темпом. Чому тому що тут є низка перепон, зокрема, річка Кашлагач, Каскад Озер, Каскад, Боліт, Каскад Балок, котрі тут не дозволяють просуватися противнику швидко і так великою навалою, і це їх стримує. Однак з іншого флангу, отам от у нас ситуація ну близька, скажімо так, не те що до критичної, але дуже близька до дуже загрозливої для Вугледара. В чому тут суть? Окупанти з Водяного рухаються в двох напрямках: один це в напрямку шахти південно-донбаська номер. Один ось тут. От ну я зараз зроблю детальнішу карту і, і все поясню. Це безпосередньо на сам Вугледар, на саме місто Вугледар рух. Другий напрямок це з Водяного на Богоявленку. Чому важливий цей рух для окупантів? Тому що ось тут з богоявленки критично важлива траса для наших військ, постачання забезпечення Вугледару. Вони прагнуть цю трасу перерізати. По суті, навіть перерізання цієї траси вже буде означати. Кінець оборони вугледара і необхідність швидкого відходу наших військ із цієї зони, тому що вони потраплять ну направду в таке собі оперативне оточення. А, відтак. Про що тут варто говорити? Які негативні тенденції? На жаль, і про них треба говорити відверто. Я це цілком свідомо кажу. Про них треба говорити про ці тенденції, які тут складаються. Негативні тенденції. Отже, масштабуємо карту і дивимося на напрямок вводяного. Є дві точки таких прикладання зусиль окупантів. Перший це в бік шахти номер Підено-Донбаська шахта номер 1 і друга в бік шахти номер три. Ось ці два об'єкти. Давайте я їх виділю, позначу для того, щоб ніхто не плутався. Ну, я дуже так схематично, не детально це все зазначаю. Отже, ось тут шахта номер 3, і шахта номер один південно-донбаська в бік Вугледару. Е, відповідно, тут там, де бачите, трічку, південно шахта, південно-донбаська шахта номер 3 е, Вчора з'явилося відео, як е, чи то наші бійці замінували і знищили е, ось е, цю. О, це називається зараз. скажу вам, як друзі, е, шахтний ствол. Ну, Щось на кшталт того, тому що ми бачимо, що тут підрив внутрішній. Тобто, я схиляюся до думки, що це наші бійці замінували цей шахтний ствол і знищили його за того, аби ну, власне окупанти не мали цієї верхової позиції, щоб там не розташувати, перепрошую, свій реп там чи якісь камери, щоб ця верхня точка не була використовувана окупантами в подальшому їхньому просуванні. Можливо, є там ще версії інші. Що це знищили росіяни? Є версія про те, що це росіяни просто влучили в заміновану шахту. Там якось так сталося, що відбулася детонація для мене не настільки важливо, хто це зробив, як важливий сам факт, що це, вочевидь, зроблено при відступі наших військ, і це вочевидь свідчить про те, що з дуже великою долею ймовірності шахта піде на номер 3 Нашими військами поступово покидається. Якщо ось такі речі робляться зі знищенням шахтного стволу, де це шахта номер 3? Ще раз вам повертаюся до карти і демонструю це в напрямку богоявленки. Якраз таки в межах того просування, ось у цій точці. І все це сталося, відповідно, виходячи із цього факту, що ми бачимо це, відео це для мене дуже серйозною загрозою. виглядає того, що окупанти далі продовжують своє просування. Головне питання тут, на вугледарському напрямку, яке постає як зупинити його? Ось тут план противника зрозумілий. Наш план мені відносно теж зрозумілий але він має певну таку відтягнуту стратегію. Зокрема, на цей напрямок має впливати Курщина, має впливати передислокація російських підрозділів на російську територію. Має загострюватися ситуація на Росії. Має загострюватися ситуація в глушківському районі. Мають оточуватися тисячі їхніх військ. Мають відкриватися нові фронти, мають з'являтися нові точки напруження. І ось це я так розумію: приблизний план того, щоб зіграти на нервах росіян, щоб вони там. Почали відбивати атаки, почали передослуховувати туди свої підрозділи, почали знижувати темп просування і тиску на вугледар, тиску на покровський, тиску на харківському напрямку і тиску на часів. Яр. Між іншим. Так само. Поки що, я не хочу тут якусь таку шалену паніку сіяти, але ситуація вкрай загрозлива для Вугледара, і це об'єктивна насправді що реальність. Але тут важливі декілька акцентів зробити. Згадаймо, що ми говорили перед літом, коли. Очікували, що 300 тисяч, як мінімум 300 тисяч російських військ, підуть ледь не у переможний похід в очікуванні того, що це буде їхній фінальний ривок у фазі цієї війни, або не загалом не лише фазі цієї війни, а загалом, можливо, навіть у війні. І вони цілком зібрали достатньо підрозділів. Ми були тоді настільки знекровлені без західного постачання, що могли би проломитися. І про що ми говорили? Що існує загроза для боїв безпосередньо за Куп'янськ. Існує загроза для боїв безпосередньо за часів яр, і він може бути втрачений. Пам'ятаєте, навіть публікації з'являлися про те, що, от, мовляв, після часового яру ще два тижні, і вже Дніпропетровщина, Покровськ, та сама історія були оцінки того, що ну все буде втрачено, або принаймні бої там будуть вже безпосередньо в межах міста на цій третій лінії нашої оборони, Курахове, Вугледар. Всі ці населені пункти, лиман, врешті-решт, шостий населений пункт на сході України. Варто згадати, що всі ці населені пункти в ході фінального десь такого вирішального російського штурму в ході літньої осінньої кампанії будуть подолані, принаймні багато із них, але цього не сталося. І росіяни зараз просуваються виключно де можуть, а не там де хочуть. Ось така головна відмінність. Я розумію, що можливо воно серце і душу сильно так не гріє, але я вкотре буду наголошувати, що війна, все ж таки, якби це цинічно не звучало, відбувається не за Покровськ, не за Вугледар, а загалом за стратегічну перемогу України. І в цьому контексті і курська операція і інші операції вони мають допомагати в тому, щоб це все ставалося. А локальні просування окупантів ну на жаль, погані новини тому, що вони будуть. Вони будуть і на Вогледарі, вочевидь. Вони будуть на Кораківському напрямку. Вони будуть на Покровському напрямку. Останнім часом дещо загострилася ситуація в районі Гродівки-Новогродівки. Окупанти тут дуже сильно тиснуть на лисівку з метою того, щоб вийти знову таки, на дорогу, е, котра забезпечує сполучення Селидового, нашого важливого пункту оборони е, на, на південному фланзі е, Покровська. Але я б сьогодні, звісно, що українськ, звісно, що гірник Українськ цілком вірно, в близькій перспективі, може бути втрачений, і це не буде дивиною, чесно кажучи. Е, але але е, я б сьогодні ще хотів звернути увагу, дещо на інший район е, Проведення бойових дій, звісно, що це буде населений пункт гостре. От на нього окупанти зараз з боку Красногорівки тиснуть надзвичайно сильно, а тому, що гостре це буде фланговою загрозою для корахівки і того ж таки гірника. І гостра зараз 50 на 50 Тут направду гостро бої тривають, і гостра 50 на 50 Десь зараз під нашим контролем і контролем окупантів. І на жаль, поки що на Покровського курахівському напрямку, я ще раз повторюся, будуть втрати. Ворог всілякі можливості свої застосовує і всіляко тисне, як тільки може. Але знову ж таки повертаючись, наприклад, до ситуації у Турецьку, вона зараз тут не така критична, якою була або якою очікувалося раніше. Це не означає, що там боїв немає, але вона не така критична. В часому ярі окупанти теж з півночі, особливо з району Калинівки, а вони ну, ось. Цей район Калинівки вони тут дуже серйозно загрожують часовому яру, але все це не до порівняння з тим, знову ж таки, якими були очікувані попередні.